Надія помирає останньою. Пересічні івано-франківці не можуть змиритися з фактом анексії Криму Росією. Вірять, рано чи пізно конфлікт погасне і Автономна Республіка повернеться до звичного життя. Адже там мешкає не лише промосковське населення, а й багато свідомих українців. Що є там багато свідомих людей, які не хочуть йти в Росію. І я думаю, що це тимчасово. Я думаю, що Крим залишиться за Україною, тобто в складі незалежної нашої держави. В першу чергу повинні вмішатися вищі сили, Бог, який, можливо, все змінить в цій ситуації. На це найбільша надія, бо в найгірших обставинах життя ми завжди надіємося на Бога. Я думаю, що наш український дух має до останнього в нас жевріти. І хто хоче в Росію, будь ласка, нехай забираються. Ми будемо до останнього вірити в краще. Те, що наша Україна буде цілісною. Місцеві експерти прогнозують, за нинішніх обставин Крим стане подобою депресивних Придністров'я та Абхазії. Адже в Росії і так чимало своїх клопотів, тож вирішувати соціальні проблеми півострова не поспішатимуть. Разом з тим, політолога Олега Білоуса дивує не надто активна позиція спротиву центральної української влади і солідарність громадян. Ця ситуація тримає в тонусі всю країну, тому що ми бачимо зараз реальну внутрішню політичну ситуацію. Ми зараз просто фантастичні зміни спостерігаємо, але зміни, які не завжди адекватно сприймаються в областях, тому що не всі задоволені керівниками областей, не всі задоволені керівниками правоохоронних структур. Але мудрість нашого народу полягає в тому, що ми на фоні тієї ситуації, яка є зовнішня загроза, ми поки що мовчимо про те, що неадекватні відбуваються призначення зі сторони теперішньої сучасної центральної влади. Незважаючи на всю трагічність ситуації, каже Олег Білоус, конфлікт у Криму має і позитив, він об'єднав українську націю, тож країна стає сильнішою.